Spectral Soft Light – багатофункціональна шпаклівка, що поєднує в собі властивості заповнювальної та фінішної шпаклівки. Шпаклівку необхідно змішати в пропорції 100 до 2 з затверджувачем Bitox 50E. Час придатності такої суміші при температурі 20 градусів за Цельсієм становить від 3 до 6 хвилин. Шпаклівка Soft Light ідеально заповнює нерівності основи і має чудову адгезію до більшості поверхонь, зокрема оцинкованої сталі. Її кремова текстура дозволяє легко наносити продукт, отримуючи гладку поверхню без дірок. Шпаклівку Soft Light можна наносити на епоксидний ґрунт Under 38500 вже через 30 хвилин після його нанесення. Епоксидний ґрунт до 12 годин не потребує шліфування. Шпаклівка висихає через 20 хвилин, але час можна скоротити до 5 хвилин за допомогою IC-лампи. Індикатор Mixing Indicator у шпаклівках Spectral покаже вам готовність до шліфування, змінюючи колір шпаклівки з блакитного на світло-сірий. Чорнове шліфування виконується наждачним папером з градацією в діапазоні P120-P150, а чистове – папером з градацією від P180 до P240. Завдяки використанню сучасних нанонаповнювачів Soft Light дуже легко шліфується, залишаючи гладку поверхню. Після остаточної обробки шпаклівки найкраща ізоляція досягається завдяки використанню епоксидного ґрунту перед нанесенням шпаклівки. Spectral – технології, що підвищують ефективність роботи автомайстерні та забезпечують видатні результати.